С вами радио Крым Реалии. В студии для вас работает Елена Римовская. Напомню, слушайте нас на средних волнах на частоте 648 кГц. Кроме того, на севере Крыма вы можете слушать нас на 105,9 FM и смотрите и слушайте наши эфиры на YouTube-канале Крым Реалии. Оливье, шампанское, мандарины – это привычное для многих на постсоветском пространстве новогоднее меню. 12 постных блюд на сочельник перед Рождеством – это традиция, которая возрождается в Украине спустя почти 30 лет после распада Союза, религиозная история которого это преимущественно гонение верующих и церкви. Как появились уже привычные большинству новогодние гастрономические привычки, что символизирует 12 блюд в рождественский вечер и какие праздничные блюда характерны для крымско-татарской кухни, об этом и не только мы будем говорить сегодня с гостьей нашего эфира. Это Елена Брайченко, основательница научно-популярного проекта о гастрокультуре. Называется этот проект «Ежакультура» и издательство «Ежак». Здравствуйте. Добрый день. Я знаю, что вы занимаетесь прикладной антропологией, это будет так корректно сказать, да? Почему культура употребления пищи вообще интересна для антропологов? Ну, я, мабуть, мушу почати тут з такого найпершого. Антропологія загалом не нова наука для світу, але для українських реалій вона нова. І в Україні переважно під антропологією розуміють фізичну антропологію. Це вимірювання залишків людських решток, так, на розкопках, замірювання їх розміру, величини і інше. Але паралельно з цією наукою є соціокультурна антропологія або культурна антропологія, яка займається вивченням людини. І це наука, яка нараховує вже, мабуть, більше 100 років, і вона виникла з метою пізнання іншої культури, іншої традиції. І пов'язана вона з колоніальною історією. Так от, де тут їжа в цій частині науки? Оскільки соціокультурна антропологія передбачає вивчення людини в її повсякдення, в її ритуалах і практиках, її взаємовідносинах зі світом, з навколишнім світом, з природою, один з одним, так як люди між собою комунікують, що для них означає та чи інша, в тому числі харчова практика, все це частина соціокультурної антропології. Відповідно, їжа, як наша щоденна практика, є беззаперечно великою частиною цієї складної, цікавої науки, яка називається соціокультурна антропологія. Что может сказать антрополог о гастрономических привычках новогодних українців? Ну, направду, дуже багато, але потрібно, щоб відповісти на це питання, потрібно торкнутися ще одного питання, яке розповідає про те, якими методами використовує ця наука, тобто як вона працює з матеріалами. Тому що ми можемо взяти, не знаю, там миску борщу і кожний по-різному її оцінить. Хтось подивиться, він гарячий чи холодний, хтось порахує калорії в ньому, хтось подивиться на колір, хтось подумає про складники, хтось прив'яже його в якісь історичні, хронологічні межі, так, про що цей борщ. Так от, антропологія працює з такими методами, як включене спостереження і глибинні інтерв'ю. Включене спостереження передбачає, що ви занурюєтеся у проживання повсякденних чи святкових практик, а глибинне інтерв'ю передбачає, що ту частину культури або певну групу людей, яких ми досліджуємо, ми ретельно їх інтерв'юємо протягом 1, 2, можливо, 3 годин. І типи цих інтерв'ю теж є різні. Так от, говорячи, наприклад, про Новий рік, антрополог культурний мусить провести певне дослідження. Наприклад, для того, щоб з'ясувати, як святкують Новий рік у корпораціях. Це буде один вид Нового року. Як святкують Новий рік дома. Як святкують містяни чи, наприклад, там селяни? Як святкують заможні верстви населення чи бідні верстви населення? Тобто, перш ніж відповісти на це питання, так, воно не може бути загальним. Потрібно з'ясувати, що безпосередньо є в оптиці нашого дослідження. Але, звісно, навіть не ставлячи перед собою метою дослідження певного там анклаву культурного і способів святкування Нового року, як, будучи таким самонавченим антропологом, якісь такі субъективні замітки, я можу поделиться ними. Ну, можно сказать, что, например, привычки новогодние, гастрономические у украинцев, они сформировались по большей части как раз за время существования Советского Союза?
Так, звісно, але потрібно сказати, що дуже багато речей, наприклад, от ви сказали про Різдво, що його не святкували або були ганіння, да, антирелігійна пропаганда. Проте, коли ми говоримо з культурою, потрібно розуміти, що є завжди офіційний наратив, а є неофіційне проживання буднів. Ось це дуже, наприклад, можна простежити в тому числі і на святкування релігійного свята Різдва, яке перетворилося не на релігійне свято, а перетворилося на свято родинне, коли на Різдво більшість людей намагалися навіть в радянський час приїхати додому. Радянська влада з цим також боролась, назначаючи на в період Святої вечері або на час Різдва різноманітні мітинги, збори, або суботники, або утренніки, або іспити для студентів. Це була просто загальна практика, що з 6 або 7 січня були в кінці першої сесії іспити, і це було, як на мою думку, зовсім не випадково. Ось, проте це свято переживало в родині, і його елементи, вони все одно зберігались. Тобто культура, направду, така мінлива річ, яка постійно змінюється, вона трансформується. І в сучасній науці, можливо, цього розуміння і не вистачає, тому що ми якось так іноді хочемо виміряти, що от було там традиційне суспільство, потім модерне, потім там індустріальне і інше. Але елементи культури, вони трошки як хамелеон, мають змогу змінюватися, трансформуватися, і це потрібно вивчати окремо. Ну, я предполагаю, на самом деле, если мы сузим круг обсуждения до, скажем так, городского и сельского населения Украины и будем анализировать какие-то новогодние привычки, они все равно под давлением, в том числе и истории, которая была общей для сельского и для городского населения на протяжении 70 лет, будут там похожие какие-то черты. Если анализировать вот то, как обычно относятся к новогоднему столу украинцы, то ли в городе, то ли в деревне, о чем эти привычки говорят? Вот, например, приготовить как можно больше блюд. Ну, приготувати багато страв до свята – це взагалі частина культур, характерна риса для багатьох культур, і вона пов'язана з тим, що свято, в тому числі і в традиційному суспільстві, і не в традиційному, це певний відхід від правил. Тому багато страв до свята – це є нормальною практикою, святковою для абсолютно багатьох геть різних культур, які ніколи навіть не знали, що таке там комунізм чи радянська історія. Тому що це відхід від повсякденних практик. Те, що дозволено у свято, не дозволено, так би мовити, у будні. Але, наприклад, якщо говорити за Новий рік, звісно, зараз дуже багато розмов про олів'є, про шубу, про всі ці салати, які виникли і набули особливої популярності в Радянському Союзі. А також, коли ми говоримо, що ці салати в нас асоціюються з радянським часом, попри те, що Україна там майже 30 років вже незалежна, ці страви нікуди не зникли. І тут мова йде, можливо, навіть не скільки про ідентичності, як на мою суб'єктивну думку, а про те, що це така трошки memory food, це їжа, яка дозволяє вас занурити у спогади. Це їжа, яка дозволяє вам відчути там дитинство, тому що коли ви були маленькі, там мама до Нового року готувала олів'є. Але на мою точку зору, що цікаво відбувається, наприклад, там з цими ж салатами, історія яких виникла з бідності, з нестачі продуктів, з, можливо, не самої високої якості продуктів, що сьогодні, коли намагаються приготувати ці страви, то іноді вводять якісь новинки. От я стежу за різними кулінарними блогами, починаючи від професійних шеф-кухарів і закінчуючи різними групами, які є в соцмережах там або сайтах, де люди з усієї країни діляться рецептами. То, наприклад, щоб показати свою сучасність сьогодні, готують ці салати, наприклад, з якихось дуже високоякісних продуктів. І це, мені здається, такі цікаві зміни, які відбуваються в тому числі в культурі. У вас недавно на Радио Культура вышла программа о советской кухне. О каких гастротрадициях идет речь? Вот вы можете какие-то ключевые выводы из этой программы нам озвучить? Вот что такое советская кухня? Одним реченням.
Направду, ми на нашому сайті, про який ви згадали на початку, «Їжа Культура», плануємо з часом зробити низку публікацій, які розповідали саме про радянський період гастрономії. І чому це важливо? А ця низка матеріалів буде написана абсолютно різними авторами, тому що радянська кухня різного періоду, вона також дуже-дуже різна. Наприклад, якщо в 1927 році в Києві ви могли скуштувати в кав'ярні якісь навіть вишукані тістечка, то в тому ж самому місці через 10 років цього всього не було. Це вже був 37-й рік. В 47-му році ця кав'ярня могла бути просто зруйнована, а там в 50-х роках на цьому місці міг відкритися гастроном, пивна або так звана булошна якась. І не існує, не можна говорити, наприклад, коли я аналізую більшість матеріалів медійних сьогоднішніх про радянську кухню, я розумію, що мова йде про 70-ті, 80-ті роки і все. В той самий час, коли гастрономічний досвід Радянського Союзу, він був дуже різний, і мені тому здається, що важливо його розкласти хронологічно, як мінімум по десятиріччям, і тематично в залежності від приналежності людини до партійного осередку чи непартійного осередку, робітника чи селянина. Тому що харчові досвіди людей Радянського Союзу, вони кардинально різняться в залежності від того, чим людина займалась, де вона працювала, де вона жила, який вона мала доступ до продуктів. Ну вот часто говорят, что, например, там некоторые блюда, которые появились во времена Советского Союза, они были придуманы и скомпонированы таким образом, потому что был дефицит продуктов, да, и составляли там какие-то салаты, композиции гастрономические из того, что было. Корректно ли так говорить? И я так понимаю, здесь тоже во многой степени речь идет о том, к какому классу ты принадлежал тогда в советское время. І так, і взагалі в радянській епосі було не дуже прийнято говорити про їжу. А тим більше, наприклад, насолоджуватися їжею чи говорити про якісь особливості палітри смаків їжі. І це питання, між іншим, воно також у нас не вивчено, тому що, окрім цього офіційного наративу, який тиражувався і засобами масової інформації, газетами, карикатурами, плакатами, листівками новорічними, фільмами, романами, да, абсолютно в різних галузях. Існувала інша історія, неофіційна історія харчування, коли якісь, вишукані авторські рецепти передавалися там з рук в руки, переписувалися в кулінарними зошитами, поширювалися через такий певний сам видав між жінками там в межах одного робочого колективу там чи іншого. І тут можна простежити певну там людську творчість в умовах тотального дефіциту, нестачі товарів. Але зрозуміло, що наслідки політики Радянського Союзу беззаперечно вплинули на харчову культуру. Їх можна простежити на багатьох рівнях, починаючи від бажання запасатися продуктами в кризові моменти, тому що пам'ять про порожні полиці, пам'ять про нестачу їжі, пам'ять про заборону доступу до їжі, те, що трапилося в роки голодоморів і голодів в Україні, вона присутня. І тому, звісно, цінності набували інші продукти, не скільки, можливо, смачні і якісні, як ті, які можуть довго зберігатися. Та сама згущенка, ті самі консерви, стратегічний продукт сіль, який дозволить зберегти продукти без холодильних камер і інших засобів до зберігання. І в суспільстві саме ці продукти мали більшу цінність. Наприклад, якщо ми подумаємо про сьогоднішнє суспільство на загал, так, на його споживчий кошик, то можна побачити, що цінність мають інші продукти. Елена Брайченко, основательница проекта «Їжа Культура», в гостях у радио Крым Реалии. Мы сейчас сделаем небольшую паузу и продолжим. Команда радио Крым Реалии. Серьезная, веселая, оперативная, дружная, любопытная. Утром и вечером мы вместе с вами.
Рождество. Мы немножко с вами уже начали об этом говорить, о том, что для многих людей Рождество – это возможность собраться в семье вместе, какие-то традиции религиозные – это уже на втором плане, но все же, если говорить о 12 блюдах в предрождественский вечер, прежде всего я напомню, что речь идет о постных блюдах, и что стало для меня лично открытием в прошлое Рождество, когда я там интересовалась какими-то рецептами, что на самом деле много из тех блюд, которые готовят в рождественский вечер, у них есть определенный символизм, в том числе релігіозний. В трактування релігійних символів я точно не буду занурюватися, тому що це та частина, в якій можна мені точно легко потонути. І я вивчаю, якщо говорити про народну релігійність, під іншим кутом зору. Наприклад, дійсно, 12 страв є беззаперечним елементом пісної святої вечері. І якщо аналізувати, які зміни відбуваються, то можна побачити те, що, наприклад, деякі страви зникають. Наприклад, мені видається, що менше стали готувати там риби. Але натомість куття вона завжди присутня. Фаворит вона завжди присутня на різдвяному столі. Що також цікаве, вона теж буває різна, і вона буває різна в залежності від регіонів і в залежності від статків. Якщо говорити, наприклад, про рисову кутю, я сама потрапила свого часу в певну таку пастку, тому що я була переконана, що куття з рису – це історія куті, яка з'явилася в пізній радянський період. Тобто з усіма цими історіями про антирелігійну кампанію для того, щоб не мати неприємностей на роботі, так, в містах почали готувати рисову кутю. Але потім, наприклад, я знайшла свідчення, що рисову кутю готували ще задовго до створення Радянського Союзу і в 19 сторіччі, і, можливо, навіть в кінці 18 сторіччя. І це було пов'язано з доступністю рису на українських ярмарках, але оскільки рис був досить дорогою крупою, якщо так можна сказати, ось в деяких джерелах його називають на Західній Україні під словом риж. Ось, і цей рис або риж купували і готували з нього кутю як ознаку такого заможного столу, вишуканого столу. Те ж саме стосується і сухофруктів, які зустрічаються у куті, так? Тому що може бути куття лише з пшеничного зерна, маку, меду з водою або заправлена узваром, а може бути та ж куття, але з додаванням і горішків, і родзинок. І це також ті товари, які були присутні на українських ярмарках і 200, і 300 років тому, проте вони не всім були доступні. Тому ця варіативність куті, вона була завжди. Хоча, наприклад, є види рослин, які не могли опинитися в куті, наприклад, горох і гречка. Це такі символічні крупи, які не можна було додавати у кутю, так само, як і засівати з ними. Чому? По-різному є, але, наприклад, щодо гороху вважається, що це сльози Діви Марії, тому не можна засівати, а тим більше готувати кутю з гороху. Але тут потрібно ще також розрізняти, наприклад, в науці, я дуже люблю науку, добре те, що є дуже чітка оця відмінність, наприклад, в тому числі, як ми вивчаємо пережитий релігійний досвід. Так, є окремо розуміння народної релігійності. Це коли ми вивчаємо практики людей до Великодня, до Різдва, які пов'язані все ж таки навіть більше з народною культурою, ніж з церковними канонами. А є інша історія. Є ця історія офіційна, церковна. І це, направду, різні речі, які бажано розмежовувати. Це як декларування існування офіційного наративу і існування досвіду проживання, людського досвіду проживання. Наприклад, в радянський час існував офіційний наратив, який визначав і науку.
не дуже можна було досліджувати ці якісь такі практики повсякденні, які могли не співпадати з офіційним наративом. Натомість сучасна наука якраз і цікавиться такими речами, які визначають нашу, можливо, більше навіть поведінку, ніж стеження або слідування правил. Вот говоря о рождественских гастропривычках украинцев, тут на первый взгляд кажется, что это что-то такое сакральное. Да? Есть эти 12 блюд, есть определенные каноны, но меняется ли как-то поведение, гастрономическое поведение украинцев на Рождество, на сочельник, или же речь идет только о том, что могут какие-то ингредиенты варьироваться? Ні, ви знаєте, тут теж цікаво. Різдво і Великдень, якщо простежити взагалі розвиток української народної культури і в 20 сторіччі, і в 21-му, то Різдво відіграє дуже просто ключову роль в календарі і відчутті себе українцем. І воно має значення не лише як релігійне свято, але й як спосіб проведення часу саме в родині. Наприклад, коли ми говоримо про Новий рік, то це все-таки більш таке цивільно-громадське свято. На Новий рік з більшою ймовірністю всі ходять один до одного в гості. На Новий рік з більшою ймовірністю підуть святкувати до ресторану або взагалі влаштувати собі десь подорож і святкувати не вдома. В той самий час, коли Різдво – це те свято, яке в усі часи намагалися люди з'їхатись саме до своєї родини. Тобто, якщо це багатодітна родина, то діти, незалежно, де б вони знаходилися, намагалися там хоча б раз на рік приїхати до батьків і провести це свято разом з батьками. І тут ще пов'язано тісно з тим, що у цьому святі, якщо розкладати його на такі певні ритуали і дійства, то в цьому святі дуже багато взаємозв'язку з попередніми поколіннями і з духом, з віруванням у духів предків. Так? Тобто ось дідух, який ставиться на покуті, кутя, яка лишається після вечері, яку там посуд не можна мити, або там здмухнути з лави, щоб не присісти душу твоїх пращурів. І це свято, воно дуже тісно пов'язане якраз із віруванням у те, що ми, не дивлячись на те, що наші рідні помирають, ми з ними не втрачаємо зв'язок, і щоб у повсякденному житті, ніби ми постійно з цими помершими душами не комунікували, є свята, коли це потрібно, можна і варто робити. От якраз Різдво – одне з тих свят, я підкреслюю, у народних практиках, так, у народній культурі, коли це варто робити. І 18 січня після водохреща завершується цей етап, коли ми приділяємо багато часу нашим померлим родичам, і запускається новий календарний фактично рік, з якого моменту ми маємо вже думати лише про обробку поля, початок нового життя, зустріч весни і інші речі. От в народній культурі ці життєві ритми, так, що і коли потрібно робити, вони регламентуються. І навіть в сучасному світі, коли нам здається, що ми вже далеко відійшли від традиційного календаря, направду не те, що залишки, але частини цієї культури присутні навіть несвідомо у нашій поведінці. Есть еще одна тема, которая не меньше, чем новогодняя и рождественская кухня, интересна для наших слушателей в Крыму. Это крымско-татарская кухня и праздничные блюда крымско-татарской кухни. Я напомню, что у нас в студии Елена Брайченко, основательница научно-популярного проекта «Ежакультура» и издательства «Ежак». И тут я воспользуюсь случаем и напомню, что в 2019 году в издательстве «Ежак» вышла книга под названием «Крымско-татарская кухня». Вы приходили к нам в гости, мы рассказывали об этой книге. Это не только и не столько сборник рецептов, на самом деле, сколько такое историческое, культурологическое, возможно, даже антропологическое исследование почему то или иное блюдо есть в крымско-татарской кухне, как история крымских татар повлияла на крымско-татарскую кухню. Я предлагаю перед тем, как мы поговорим о праздничных крымско-татарских
крымско-татарских блюдах послушать все-таки Елену Соболеву, автора книги, кандидата исторических наук, о том, как она собирала материалы для книги. Ці записи були зроблені ще за часів мого студентства, а потім роботи над моєю книгою, і дисертацією «Весілля кримських татар». І записувала їх десь протягом 2004-2011 років. Їздила різними містечками і селами Крима, і проводила бесіди із старожилами, шукала людей, які були народжені в Криму або які пам'ятають своїх бабусь, дідусів життя на півострові до депортації. Після анексії так вільно відвідувати півострів із метою запису етнографічних матеріалів, такої можливості вже немає, на жаль. І той архів, який у мене зараз є, він зберігається, там багато ще різних згадок, які не були оприлюднені в першій моїй монографії. І от якраз це була для мене дуже гарна нагода саме виокремити все, що було пов'язано з їжею, опрацювати це і подати в новій книзі. Это была Елена Соболева, автор книги «Крымско-татарская кухня», а у нас в гостях издатель этой книги Елена Брайченко, основательница издательства «Ежак», в котором вышла книга «Крымско-татарская кухня». Понятное дело, что Рождество, например, это христианский праздник, крымские татары его не празднуют, тем не менее в крымско-татарской кухне, кроме каких-то очень простых блюд, которые мы обсуждали, почему они появились в крымско-татарской кухне, есть еще праздничные блюда. Кроме того, что это блюда, которые готовятся на свадьбы, есть еще категории праздничных блюд. Дійсно, з очевидних причин Різдво не святкується у кримських татар. Власне кажучи, щодо Нового року, то також не для всіх це свято є прийнятним. І потрібно сказати, що в цьому немає унікальності ситуації. Ми можемо згадати про баталії між прихильниками і опонентами такого свята, як Хеллоуін, який ввірвався, мабуть, в кінці 90-х роках в український простір. І мабуть, за 20-15 років він фактично прижився, тому що це свято, яке допомагає там продавати, але повернемося до новорічних свят. Тому так само і з Новим роком для багатьох це є просто нагода зібратися разом родиною, так, зібратися за святковим столом. Ось для когось це свято, яке неприйнятне. Але мені здається, що є одна страва, можливо, я помиляюся, але я поділюся також із слухачами, можливо, хтось в коментарях потім напише, що є одна страва, яка полюбилася і на новорічні свята, це м'ясний пиріг коб'єте. Коб'єте готують, це переважно асоціюється з обрядом весілля, ось, але його також готують і на новорічні свята, і мені здається, це страва, яка вже стала символом саме зібрання родини за сімейним столом на честь святкової нагоди. І тому цей пиріг, який вже, як на мою думку, є і візитівкою кримсько-татарської кухні, він часто є на столах і новорічних крымско-татарских домах. Правильно сказать, что большинство праздничных блюд как раз посвящены каким-то свадебным обрядам в крымско-татарской кухне или не только? Я думаю, точно на це питання краще відповість Олена, так, але якщо говорити про традиційні культури, то зрозуміло, що святкові страви – це переважно страви тих днів особливих, навіть циклів свят, які пов'язані або з річним календарем, або з сімейним. Якщо говорити про сімейний, то це весілля, беззаперечно, є одним із моментів, який змінює соціальний статус людини, і життєвий шлях, і фактично подальшу долю. І тому, дійсно, більшість святкових страв весільних, вони часто мігрують і в кулінарні записники інших народів, і на свята інші не пов'язані з весільним, так як, мені здається, трапилося з пирогом коб'єте, який з весільного столу потрапляє на столи, в тому числі і на новорічні свята.
Да, я думаю, мы обязательно как-то посвятим нашу программу, возможно, даже праздничным блюдам крымско-татарской кухни, и зададим вопрос тем людям, которые, возможно, даже готовят это в своей такой ежедневной жизни. Я, Елена, еще вспомнила, что когда вот я готовилась к этому эфиру, я зашла на нашу с вами беседу на Ютубе предыдущую и увидела, что был там вопрос от нашей слушательницы, где можно книгу «Крымско-татарская кухня» найти. У издательства є сайт, правда? І там можна... Ну, оскільки видавництво «Їжак» – це є частина проєкту «Їжа культура», тому що, оскільки сам проєкт «Їжа культура» про гастрономію, про історію, про мистецтво і про їжу, вірніше так, про прояви їжі в усіх галузях і мистецтві також. А «Їжак» – це частина цього проєкту, тому якщо ви знайдете нас просто через Google пошукач «Їжа культура», то ви на сайті знайдете значок «Крамничка» і там можете знайти цю книгу. Речь идет о книге под названием «Крымско-татарская кухня». Это не только сборник рецептов, но и такое историческое исследование того, как то или иное блюдо появилось в крымско-татарской кухне, почему оно там появилось и как исторические события, связанные с крымско-татарским народом, повлияли на кухню этого народа. Спасибо вам большое за интересный разговор. Это была Елена Брайченко, основательница проекта «Їжа культура» и издательства «Їжак». И спасибо нашим слушателям, которые, несмотря на праздники, слушают радио Крым Реалии. Мы работаем для вас. Оставайтесь с нами, чтобы быть в курсе всего самого важного и интересного. Как обойти блокировку Крым Реалии? Не удается получить доступ к сайту Крым Реалии? Скачайте и установите программу «Псифон» через поисковик на компьютер или смартфон. Когда соединение установится, заходите на нужные сайты через обычный браузер. Крым Реалии. Крымчане имеют право знать.